Доброго дня. Доброго здоров'я. Я захоплююсь вами. Ви чудові українські письменники. Я хотіла вас запитати, що вас надихає на таку роботу? Читачі. Да, ви знаєте, головне для письменника – це читачі. Тому що писати для себе – це дуже добре, але не цікаво. А коли ти можеш свою думку комусь передати, мало того, коли ти можеш зробити так, щоб ця думка виникла у читача в голові, оце найцінніше. Щоб начебто він сам це придумав. Тобто ти його береш, ставиш в певні умови, а потім він раз сам додумався. То задача письменника – підманути читача і переконати його, що він сам все це придумав. От, і тоді вже виходить добре. Тому джерело нашого натхнення – це наш читач. Що вас цікавило, коли ви були дітьми? Коли ми були дітьми, були дуже страшні часи. Нас цікавило, як це сказати, те, що нам нав'язували зверху. Ми жили в соціалізмі, в тоталітарній державі, і відповідно у нас не було жодних варіантів вибору. Ну, наприклад, от ми виросли біля моря, а навіть ніколи уявити собі, що ми можемо цікавитися вітрилами чи яхтами, ми не могли, тому що у нас прикордонники нікого нікуди не пускали. Сьогодні у нас є яхта, сьогодні ми ходимо під вітрилами, і ми ловимо себе на думці, що ми не могли про це навіть мріяти. Ми не могли мріяти про те, щоб поїхати за кордон, тому що за кордон тоді ніколи не відпускали. Сьогодні ми там об'їхали велику частину світу, і ми в дитинстві, ви розумієте, ми живемо в час, коли збувається все, про що ти навіть в дитинстві не міг. От вам добре, ви можете зараз мріяти про якісь... Навіть бути телеведучими. Да. А ми не мріяли навіть бути письменниками, тому що це була якась окрема каста, і стати письменником, це членом спілки, це повинні було тебе хтось пропіхнути. Сьогодні, будь ласка, пиши, видавайся. А тоді була ситуація, що це якийсь закритий клуб, в який треба ще знайти вхід. І вхід лежав через парторганізацію, а через комуністичну партію. Тому, звісно, ні про що, що ми зараз робимо, ми ніколи не могли навіть в страшному сні мріяти. Мріяли про всяку дрібідінь, чесно скажу. Не варто навіть згадувати. Але тяга до письменництва була з дитинства, пам'ятаємо, весь час щось вигадували, навіть писали там. У нас в родині взагалі прийнято було завжди писати. У нас бабуся писала, мама писала, ми писали, старший брат. І у нас навіть в родині виходив домашній альманах домашньої творчості. Там були твори наші, бабусі, брата. І він досі зберігся у брата. Брат у нас архіваріус, старший, він зберігає весь родинний архів. Це було серйозне видання в твердій політурці, в двох примірниках. З кольоровими ілюстраціями. Так. Це був шедевр поліграфічної думки. Може, тоді ми захворіли ідею бути видавцями. Так. А ось ваша нова книга «Мальована історія незалежності України». Що надихнуло вас при написанні цієї книги? Тому що ми не знаємо історії. І так само і ви, шановні друзі, не знаєте історії. І тому ми вирішили, що для того, щоб ми її знали, треба їй написати коротку, зрозумілу, внятну і ще й з картинками книжку. Бо ми з дитинства любимо книжки з картинками. Ну, а назва тому, що ми письменники, і ми прекрасно знаємо, що запам'ятовується тільки те, що має сюжет наскрізний. От просто набір фактів, як їх не систематизує, в які таблиці не складає, не запам'ятається. Але якщо є сюжет, який об'єднує, то все вляжеться в голову. І ми зрозуміли, що історію України від прадавніх часів до сьогодні об'єднує одна складова. Українці завжди відстоювали власну незалежність, власну державність, боролися за нею, і це було... чинником, який вів по життю цілі покоління. І це передавалося з покоління в покоління. І ми сказали, якщо ми історію напишемо як історію незалежності, це буде зв'язана, зрозуміла оповідь, яку легко буде запам'ятати, в яку легко зорієнтувати. Це книга взагалі для дорослих більше чи для дітей? Це хитра книжка, бо вона і для дорослих, і для дітей одночасно. Вона начебто для дітей, але ми розраховували так, щоб перед тим, як давати дитині, батьки прочитали. І наш розрахунок виправдовується, тобто ми вже отримуємо багато рецензій, що я прочитав, дітям читати можна, даю дітям читати. Тобто всі ж насправді роблять вигляд, що вони все знають, а особливо батьки. І коли дитина підходить з питанням, то батько змусить спочатку сам прочитати. Тобто це книжка, яку батьки купують для дітей, але спочатку читають самі. Так само для якого віку, для будь-якого. Тобто якщо це маленька дитина, батько може показати картинки і розказати, що там відбувається. Якщо це дитина, яка вже самостійно читає, там текст цілком можна подужити підліткам. І навіть нам подейкують, що за цією книжкою готувалися до ЗНО з історії, і репетитори її використовували як базу
базовий довідник, такий довідник, в якому, по яким можна зорієнтуватися. Ну це вище, чесно сказати, наших будь-яких навіть уяв, що це може бути, але ну, дай Боже, щоб воно комусь допомогло. Отже, все-таки ви знаєте історію? Ми знаємо, тому що у нас є таке правило, якщо чогось не знаєш, напиши про це книжку і розберешся. А яку книгу ви б мені порадили? Чи взагалі підліткам? У нас є спеціальна книжка, в яку ми зібрали свої твори, які можна читати підліткам, тому що ми не дитячі письменники зовсім, але у нас є твори, які можна і цікаво буде читати. Вона називається «Зоряний Вуйко». Там зібрані якраз наші оповідання, повісті, які приблизно відповідають підлітковій аудиторії. Ну і ще, звичайно, ми радимо прочитати книжку «Весело свят», бо це книжка, вона зроблена так само, як історія, тобто тонко зрозуміло про всі традиційні українські свята, як їх святкувати разом в родині, з друзями, що традиційно, звідки взялася, звідки походження цього свята, що треба готувати, вдягати, які є ритуали, все так, що грати і так далі, написано. Тобто це, її читати треба щомісяця, так? Щоб не забути про відсвяткувати якесь свято. Бо насправді ж життя, воно, ми наповнюємо самі його святами. І чим більше свят ти святкуєш, то веселіше тебе життя. Добре, обов'язково прочитаю, дякую вам. Сьогодні, незважаючи на поширений міф про кризу дитячого читання, підлітки все ж цікавляться літературою, особливо сучасною. Звісно, ми не зможемо розповісти про вподобання всіх тінейджерів, проте спробуємо влаштувати невеличке знайомство. Андрій Кокотюха – сучасний український письменник, журналіст, сценарист. Перший художній твір написав у віці 7 років. Мріяв стати бібліотекарем, проте закінчив факультет журналістики Київського університету імені Шевченка. Перше оповідання опубліковане в 1987 році. Працюючи у видавництві «Смолоскіп», організував понад 100 гастролей молодих українських письменників у 17 регіонах України. Був їх безпосереднім учасником. Протягом 1999-2007 років побачили світ десятки книг Андрія Кокотюхи. У його доробку є книги для підлітків. Одна з них – «Дивний детектив». Наскільки мені відомо, ви почали писати у ранньому віці. Що вас до цього спонукало? Бажання написати те, чого мені не вистачало. Бо коли я виростав, книжок, які хотілося читати, тобі було дуже мало. І всі вони були в бібліотеках, а в бібліотеках вони постійно були на розхват, були на руках. Тому, звичайне бажання, якщо не можеш сам роздобути книжку, яку хочеш написати, то візьми і напиши її сам. Ось так я почав писати в 7 років ці свої казки. Яких письменників ви можете перечитувати багато разів? Я, коли був у вашому віці, трошки старший, я перечитував одні і ті самі книжки, бо, повторюся, їх було мало. Я перечитував в основному класику пригодницької літератури, це і «Майн Рід», «Вершник без голови», і «Канан Доль», «Собака Баскервілів», і «Три мушкетери» Дюма, і «Острів скарбів» Стівенсона, і «Пригоди Тома Сойера», і «Корті бронзовий птах» Рибакова. Зараз, сьогодні, я можу перечитувати, час від часу, Микола Гоголя. Це класик української літератури, я на цьому наголошую. Все інше, сьогодні стільки багато книжок, вони у вільному доступі, що на перечитування часу просто немає. Хочеться прочитати якомога більше того, що ще не читав. До прикладу, я молодий письменник. Я написав твір. Яким він повинен бути, щоб видавці його видали? Всі видавці – це які? Ті, хто друкують дитячу літературу, чи ті, хто друкують дорослу літературу? Бо тих, хто займається літературою для дітей і підлітків, сьогодні в Україні дуже багато. І я не думаю, що треба давати пораду автору, як треба писати, щоб його видав видавець. Тому що вирішує сам видавець, наскільки читабельний ваш твір. І тут вибір уже за видавцем. А ще більше – вибір за читачем. Якщо вашу книгу будуть читати читачі,
то за вами будуть ганятися і видавці. Скажімо, я коли писав свої казки, а потім пізніше пригодницькі повісті, я їх писав в загальний зошит. Він був в одному примірнику, і його читали у мене багато хто, моїх однокласників, тому що такої літератури справді в доступі не було. Отже, незалежно від видавця, цей твір користувався попитом. Але ви можете перевірити сьогодні, дуже багато можливостей є дізнатися, наскільки це буде комусь цікаво. Ви можете викласти це в інтернет сьогодні. Абсолютно для цього дуже мало потрібно і ресурсу, і знань створити якусь свою платформу чи просто поширити серед своїх друзів в інтернеті. Наприклад, у мене синові 11 років, він створив якусь свою сторінку на Google Plus і на YouTube у нього сторінка. Він розповідає всім про ігри. І він там щось співає. І він бачить, що це користується якимось попитом, постійно дивиться 100-200 людей, і він орієнтується вже на свою аудиторію. Вам треба знайти свою аудиторію. А потім дивитися, наскільки вона, ця аудиторія, реагує, наскільки ви відповідаєте її потребам. Якщо ви хочете бути професійним автором, ви будете зважати на зауваження, які будуть вам давати читачі, але щоб ці зауваження були, так би мовити, притомними. Якщо ви пишете пригодницькі твори для хлопчиків, і вони не подобаються дівчаткам, це не означає, що ви мусите враховувати те, що не подобається дівчаткам, тому що ви пишете не для дівчат, ви пишете в основному для хлопчиків. І навпаки, якщо ви захочете написати любовну історію, а вона не сподобається хлопчикам, то ви теж не повинні на це зважати, тому що ви не для них це пишете, а для тих, кому подобаються любовні історії. Немає універсальної книги, немає універсальної історії, яка була б всім абсолютно прийнятна, подобалася. Хіба що є невеличкий набір творів, які сприймають абсолютно всі, але тільки в ранньому віці. Це «Колобок», «Курочка ряба» і «Рібка». Як ви ставитеся до сьогоднішньої ситуації в Україні? Це знайде відображення у ваших творах чи у телевізійних передачах за вашим сюжетом? У мене, як у журналіста за освітою, як громадянина, будь-який художній твір – це не фантастика, це реалістична література, яка так чи інакше знаходить відгук на все, що відбувається в країні. Кожна моя книга – це відгук. Але відгук в формі художнього роману. Як журналіст я пишу статті, колонки, де прямо говорю про те, що мені не подобається, або аналізую ситуацію. Як письменник я цю ситуацію не аналізую, а вигадую штучно і моделюю так, щоб вона максимально була схожа на реальну. Звичайно, те, що відбувається сьогодні в країні, мене не може не хвилювати, тому в травні вийде роман під назвою «Вогняна зима», який присвячений подіям Революції Гідності. Але це художній твір, і не треба шукати в ньому якихось прототипів, якихось реальних осіб. Хоча якщо хтось себе впізнає і згадає аналогічну ситуацію, мені буде від цього тільки приємно. За журнальною публікацією роману «Тупик для втікача» на студії імені Довженка зняли фільм «Тупик». Детективний роман «Легенда про безголового» екранізований під назвою «Тривожна відпустка адвоката Ларіної». Також побачив світ трилер «Повзе змія». У всіх фільмах Андрій Кокотюха був автором та співавтором сценаріїв. Його роботи двічі були відзначені на конкурсі «Коронація слова» у номінації «Кіносценарії». Андрій Кокотюха працював журналістом і сценаристом на проєктах «Сніданок з 1+1», «Київський регіон», «Паралельний світ», «Судові справи».